про мене часто кажуть, що я саме та людина, яка така без комплексів, супер впевнена в собі, але це, звичайно, не так, але я дуже-дуже хочу... Ви справляєте таке враження. Так, але я дуже хочу бути такою і закликаю усіх. Більше такої людини, як ти, не буде, і треба всі плюси з себе витягувати і не чекати моменту, коли щось відбудеться. Схудно, і в мене буде бойфренд. Ну, типа, це не так працює. Спочатку треба наладити в себе в голові, а потім вже піде. Мені було важко дуже співати і виходити на сцену, бо мені постійно здавалося, що всі мене ненавидять, всі от хочуть, щоб я погано заспівала, щоб щось сталося. Щось сталося погане, і мені було так важко. Мене підтримували наші, мій гурт і всі. Тому з часом я якось переосмислила все це, що я роблю музику не тільки для тих, хто мене ненавидить, і треба продовжувати далі, тільки щоб люди, які мене люблять, залишалися щасливі. Слухай, це феномен. Ваша пісня «Плакала» – це феномен. А скільки там, здається, 500 000 переглядів? Чи вже більше? Ну, щось таке, вже майже 400 мільйонів. І для мене це лякає, якщо чесно. Чого лякає? Ну, бо я слухаю переважно іноземну музику, і я дивлюсь там кліп Бейонсі, там немає 300 мільйонів, і я така, ой, у мене мурахи по шкірі, коли я це... розумію, звичайно, в неї на кожному кліпі стільки, але все одно це прикольно. Це прикольно хоч раз вибитись на такий рівень. Скільки б разів не просили її виконати, я все одно виконую, бо я розумію, що людям подобається. Вона мені дуже сильно вже набридла, але я не можу нічого зробити. Я розумію, що, люди прийшли її почути. Прийшли її почути 2 рази, окей. Кожна пісня, яку ти випускаєш, у когось буде улюблена. Тому ми це і робимо. Тому що, якщо думати, це так який треба біт, який треба треба якось, щоб було як «Плакала», воно не буде так працювати. Має бути особистість у кожної пісні. Не страшно, якщо пісня не стала мейнстрімом або там всіх улюбленицею, всіх людей. Це навпаки класно, що у кожної людини є от своя улюблена. На наших концертах ходять реально діти. Підлітки, молоді люди, жінки і люди в віці. В кожному поколінні знаходяться люди, які люблять нашу музику. Я думаю, що люди стають більш толерантними. Я так хочу знати, хочу вважати. І стають більш відкритими до нових кордонів. Створюються дуже класні фіти, дуже класні колаборації, коли взагалі різні жанри роблять щось разом. Хардкіс і Монатік, наприклад. Хардкіс не супер-рок, але все одно така... Порівняно з Монатік. Рок. Історія, так. Тому це дуже класно. І я, в мене, знаєте, як мій тато каже, серце медом обливається, коли я бачу щось нове, я чую щось нове, я знаю, що наша країна вирізняється тим, що в неї є якість і от саме якісь нововведення в музиці. Я відчуваю, що я можу щось дати. Може, я не суперспеціаліст в плані створення там музики чи слів, чи там ще чогось, але в мене є ідеї, і я знаю людей, у яких є 100% цей талант, тому я знаю, що я от щось можу принести в цей світ. Є ціль вийти на світовий ринок і співати українською, і в цьому немає нічого недосяжного. Бо, як на мене, робити це українською – це важче, але від цього більше кайф. Я взагалі з Харкова, і ось 4 роки я перевчаюся на українську, вже роблю якісь деякі успіхи, але все одно в мене трошки проскакує інколи російська, але тато мною пишається, бо він україномовний. Серед молодих людей я таких не бачила, які б були амбіційними, але б такі, не піду я на цю штуку. Тут я зупинюся. Поки я можу, поки в мене є цей драйв, я буду це робити, бо я кайфую від цього.